Вітаю, друзі! Це «Після мови». Я Дмитро Клименко. Ми працюємо в прямому ефірі. На минулому тижні декілька громадських організацій військово-патріотичного напрямку об'єднали свої зусилля на форумі «В єдності в майбутнє єдиним фронтом». Для чого ці організації об'єднувались, за їх словами, аби посилити роботу в напрямку військово-патріотичного виховання молоді? Для чого це робити? Адже є держава, є спеціальні програми з фінансуванням. Аби знайти відповіді на ці запитання, сьогодні в студію ми запросили одного із учасників цього форуму. Добрий вечір. Володимир Вівчаренко, співголова та головний тренер спортивного клубу, якщо можна так сказати, громадської організації «Хоробрі серця». Вітаю вас в нашій студії. Дякую. Добрий вечір. Був форум, було декілька громадських організацій, були потужні, великі громадські організації. Це і цивільний корпус «Азова», і організація «Атошник», туристичний клуб «Полісся», федерація страйкболу. Також були представники від громадської ради при обласній адміністрації. Для чого ви організовували цей форум, з якою метою об'єднуєтесь і які цілі ви собі ставите? Ну, перше, наша головна ціль – це об'єднати всі зусилля кожних всіх спортивно-патріотичних організацій в єдиному напрямку для забезпечення навчально-тренувальних процесів молоді і дітей шкільного віку, ну і не обов'язково шкільного віку. А саме, от, в частності, спортивно-патріотичний клуб «Хоробрі серця» ми створили з метою для розвитку 5 напрямок діяльності. Ми зараз вже проводимо. Перше – це самооборона, бокс, самбо, дзюдо, рукопашний бій, школа виживання, тому що діти зараз дійсно позбавлені всяких уявлень, тільки торети, та й то навіть всі за комп'ютером сидять. Далі – це туризм, гірська підготовка і військово-патріотичний напрямок. Це початкова військова підготовка, АЗИ, яка зараз, в принципі, ну, не знаю, на рівні, мабуть, не досить солідному проводиться. Той же клуб спортивної «Полісся» – це гірська підготовка, досить цікава, туристична. Нам потрібні ці зусилля, тому що в них є відповідна база, навик, досвід. Ну, це в двох словах. Але я ще хочу додати те, що в цілому, да, дійсно, є державні програми, які мають якесь фінансування. Я думаю, що воно недостатнє фінансування, але ми вирішили основну акцент зробити на дітей атошників, загиблих, поранених. Тобто тих дітей, які не можуть собі дозволити те, що ви говорите, в платному варіанті. Так, звичайно. Тому що багато існує клубів в Житомирі в цілому, та й по області, платних. Але там туди проста, ну, дитина не може попасти, змоги такої немає, фінансування і тому подібне. Тому ми розробляємо зараз програми для того, щоб кожна дитина, як сім'я атошника, так і малозабезпечена сім'я, із сім'ї малозабезпечена, могла собі дозволити отримувати спортивне виховання, тренування безкоштовно. Тобто в нас кожна дитина в нашому клубі тренується безкоштовно. А тренери, ну, вони отримують якусь заробітну плату? Тренери поки що вони на волонтерських засадах, але в перспективі нам обіцяють і влади, представники влади, і десь гранди зараз пробуємо писати, подавати. Ну, надіємося, що все буде добре. Скажіть, чи маєте якусь програму чітку? От після форуму зібрали декілька організацій, в кожного свої проекти, в кожного свої напрямки. Чи маєте чіткий план дій? Так. Що і як робити? Будь ласка. От зараз в цілому наш спортивно-патріотичний клуб «Хоробрі серця» являється членом всеукраїнського об'єднання спортивно-патріотичних клубів. У нас на два тижні назад був збір форум в Києві, де ми зібрали всі представники спортивно-патріотичних і військово-патріотичних клубів з усієї України. Ми чітко відпрацювали дорожню карту для спільних дій, зусиль, для об'єднання, взаємодопомоги. І, в частності, ми хочемо влітку цього літа 2016 року провести гру, дитячо-юнацьку гру «Патріот» на базі нашої Житомирської області, в частності, полігон 95-ї бригади. Значить, ну, це всеукраїнське буде змагання.
Ну, принаймні, перші ми так хочемо зробити. У нас такий, можна сказати, пілотний проєкт свого роду. А опять же таки, в цілому йде на добровільних засадах. Тобто волонтерський рух, фактично, все це буде і так далі. Далі. Значить, ми вже провели дві зустрічі. Одна на базі 25-го ліцею, де ми збиралися заступники директорів, директори шкіл. І ми провели таку спільну зустріч для об'єднання, знову ж таки, зусиль, щоб сфокусувати наші всі взаємодопомога по військово-патріотичному вихованню молоді. Адміністрації школи йдуть нам на зустріч. Я дуже вдячний всім адміністраціям всіх шкіл. Це мається на увазі школа Житомира. Зараз про локальну Житомир. Так, зараз локальна йде мова про житомирські середні загальноосвітні школи. Хоча ми зараз вже плануємо відкривати філіали свого клубу в районних центрах нашої області. Там теж представники будуть, осередки формуються на бувших військових АТО, які прийшли з зони, ну, після ротації. Вони зараз з нами співпрацюють, ми відкриваємо філіали. І тому, я думаю, ця наша спільна праця, тобто ми, взаємодія, приведе до успіху. Тобто є два конкретних пункти, які ви будете намагатися цього року реалізувати. Так. Ми маємо відеоматеріал про форум, там, де розповідають про свої плани інші учасники. Давайте його переглянемо і будемо далі йти спілкуватися. Патріотичні організації об'єднали зусилля для активізації військово-патріотичного виховання молоді, адже переконані, що держава уваги цьому питанню приділяє недостатньо. Із 2002 року вже були заложені гроші на патріотичне виховання молоді. Вдумайтесь, пройшло 11 років незалежності України, і спустя 11 років наше государство вспомнило о том, що незалежність будь-якого государства не може бути без патріотизму. Сьогодні вже затверджено відповідну концепцію із фінансуванням. І тому цивільний корпус Азову, громадські організації «Атошник», «Хоробрі серця», туристичний клуб «Полісся», Федерація страйкболу та громадська рада при облдержадміністрації організували форум «В майбутнє єдиним фронтом» і пропонують свої проекти. Ці всі майстер-класи проводяться вже півроку. Ми вже були присутніми в 15 навчальних закладах, 2 ПТУ. А на місяць вперед мене вже якби забронірована, приглашають наступні навчальні заклади, де пою, вчителя вже по радіо друг другу передають, яка це класна штука, і всі діти в захваті. Те, що мала робити держава, тепер будуть робити громадські активісти. В кожній школі ми плануємо зробити осередки військово-патріотичного напрямку. Тобто ми будемо допомагати фіздрукам, вчителям початку військової підготовки, і спільно, тобто, будуть осередки такі, але на базі нашого клубу ми будемо робити вишкіл. Сьогодні ці організації оголосили намір про співпрацю та заклик до інших активістів долучитись. Це допоможе отримати міжнародні гранти та фінансову підтримку від влади. На сьогодні є грант міського голови, але можливо, це буде як інформаційна програма. На більше нас ніхто не фінансує і фінансувати не збираєтесь. Вже зараз активісти реалізовують декілька спільних проєктів для реабілітації воїнів АТО. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1. В сюжеті мова йшла про те, як ви спілкуєтесь з адміністрацією школи і як вчителі йдуть на зустріч. А мене цікавить інше питання. От ви приходите в школу із своїм планом дій, скажімо так. У вас є чітка мета – військово-патріотичне виховання, відновлення його. Що ви бачите в школі? Там є хоча б, скажімо так, зародки цього військово-патріотичного виховання? Там є хоча б класи, де дитина може ознайомитись із тим самим автоматом Калашникова, де хлопці можуть його розібрати і подивитись? Тому що от я на собі приклад привожу. Так, я вчився 11 років в школі, я один раз був на полігоні, один раз бачив автомат. Але вже коли вже працював журналістом, я був на вишколі, і я вже там зміг розібрати автомат. Що ви бачите в школі? Ми, скажу відверто, да, бачимо
Ну, негатив. Чому негатив? Тому що бази шкільні настільки застаріли, те, що було, воно все зникло. От вчителі початкової підготовки, ну, вони говорять про те, що де воно все подівалося, кому воно було потрібно, ніхто не знає. Просто зникло, його не існує зараз, те, що було при радянській владі, скажімо. Тому дітям просто неможливо. Якісь макети, полудерев'яні, полу якісь штучні, це не серйозна розмова. Тому ми і взялися, хочемо зробити, повернути в правильне дієве русло процес виховання і в частності початку військову підготовку. Дякувати Богу, у нас нам ідуть на зустріч і командир 95-ї бригади, деякі інші, і Національної гвардії підрозділи, тобто нам і навіть начальники керівник служби безпеки України, в частності в Житомирській області відділення, да, нам пропонують свою базу, свою допомогу. Будь ласка, приходьте, група організована, будемо вивчати і матеріальну технічну базу, і зброю. Ну і тому подібне, дають свої бази. А як реагують діти, як реагують вчителі? Тому що це, ну, в деяких випадках дико, так, коли приходять представники громадських організацій і починають розповідати от такі от речі. Тому що, ну, все-таки давайте будемо говорити чесно, в школах залишились люди, які, ну, не зовсім і оцінюють те, що відбувається в країні, в деяких школах, так, зокрема. Ну, вся відповідь лежить по цій площині. За ці два роки відбулись колосальні зміни в країні. Коли 30 чи там 100 студентів в Києві на Майдані, да, підняли голову і сказали, що ми так жити не хочемо, це неправильне життя, це не наші звичаї, це не цивілізовані норми життя. Тому і тут вже беремо наше місто і нашу область. Тут велика кількість, ну, скажімо так, волонтерів, велика кількість порядних активістів, які дійсно на своїх плечах, своєю працею, своїм зразком, зразковою поведінкою показують напрямок руху суспільства, в частності і громадського суспільства. Тому ми, коли приходимо в школи, нам діти взагалі аплодують, тому що вони зрозуміли, що зміни вже почалися. Я думаю, що невозвратні, на російській мові скажу, зміни. Тому батьки, от сьогодні я хочу сказати, ми теж збиралися в загальній освітній школі з батьками. Шостий клас, вроді маленькі ще дітки, але батьки самі ходили там з відкритими чудлими ртами, дивилися, слухали, як ми пропозиції наші. Вони активно, ну, це було досить цікаво. Що ви пропонуєте? У вас є якась програма окрема? Так, звичайно. Ми зараз пропонуємо зробити осередки початкової військової підготовки в кожній школі, вони будуть. Значить, частину людей занять збірних, кращі школярі, кращі активісти, ми будемо запропонувати на базу нашого спортивного клубу, де вони будуть в залі боротьби, боксу, там, рукопашного бою, тір будемо. Тобто ми будемо робити з ними індивідуальні заняття проводити. Тобто збірна команда в кожній школі приблизно. Що касається інших дітей, які просто хочуть участь приймати чи чомусь навчитись, нам пропонують місцеву базу шкіл, тобто спортивний зал. Ми з ними домовляємося про якийсь час, конкретний час, допустимо, 2 години там, там, по 3 рази в тиждень, 3 рази в тиждень, по 2 години заняття. Тобто, те ж саме будемо, ну, слухати їх побажання, пропозиції. Більше того, ми хочемо ще як уроки конфліктології проводити. Зараз масово в школах є, ну, багато, кожного дня якась конфліктна ситуація. Тому ми будемо допомагати їм в психологічному плані, ну, і, а батькам і в юридичному, в тому числі, безкоштовно. Тобто в нас є свої юристи, є свій офіс, свої, як то кажуть, фахівці, які будуть це робити на безкоштовній основі. Це дуже сподобалось батькам, відверто скажу, тому що, в принципі, вони були цього раніше позбавлені. В яких школах ви вже були і де вже є от ці осередки? 25, 23, ну, це ліцеї, так? 28, 19. І зараз вже у нас є, ми так не можемо зразу ж це за один день зробити, тому ми десь, у нас є графік цих, дорожну карту ми вже відпрацювали, з адміністраціями вже погоджуємо. І систематично проводимо зустрічі з адміністраціями, ну і з батьками обов'язково, тому що адміністрація – це половина роботи. Друга половина роботи – це батьки, які від них залежать і бажання,
Ви говорите про те, що є дуже багато фахівців, які працюють з вами, це і учасники АТО. В одному із інтерв'ю, яке ви давали нашим житомирським журналістам, ви говорили про те, що крім роботи з дітьми, ви будете проводити роботу з реабілітації учасників АТО. Розкажіть, яка тут ситуація, чи є фахівці, які можуть допомогти в цій сфері, і от чи є вже люди, які прийшли до вас в організацію і вже ви реально допомогли? Я вам скажу, дійсно, велика проблема зараз із реабілітацією учасників антитерористичної операції. Багато людей посттравматичний синдром, багато людей просто психологічні перегрузки від пережитого, побаченого. У нас зараз кожної неділі, у нас зранку, 2 години, тренування йде волейбол, баскетбол для учасників АТО, група йоги, група медитативної, уроків медитації. Тобто, в принципі, те, що ми зараз можемо охватити, ми це вже робимо. Це вже конкретні кроки. Да, не дуже багато, чесно скажу, десь порядка 30 ветеранів АТО дійсно активну участь приймають в цих заняттях, тренуваннях. Єдине, що хочу сказати, ми зараз ще плануємо зробити кабінет якби антиалкогольної такої процедури. Чому? Тому, є потреба. Так, да, є потреба. От недавно буквально мама привела свого сина, героя АТО, герой мається в виду учасника АТО. Так. Він відверто каже, пив, п'ю і буду пити. Тобто у нас навіть ми проводили сеанс з ним, заняття. Мама в сльозах, він бідний, видно, що людина прийшла. Але коли ми почали з ним працювати, ви знаєте, я вам чесно скажу, він буквально за одне сеанс заняття, він помінявся, каже, да, мені сподобалось. Тобто він зрозумів, що до мене так ніколи не ставилося. І він, в принципі, вже зробив перші кроки успіху. Тому, в принципі, ми в цьому впевнені, що майбутнє за отакими клубами, майбутнє за такими сеансами допомоги психологічної. І я не сумніваюся в успіху. Дивіться, я тут трошки не можу погодитись з вами. Я розумію, що це дуже добра справа, але у мене виникає, як у журналіста, як у громадянина цієї країни, закономірне питання. Держава приймає низку різних програм. Виділяються мільйони, якщо не сотні мільйонів грошей. Гривень. Є державні програми, є програми обласного рівня, є програми міського рівня. Я от перед ефіром готувався, я читав, там є декілька концепцій військово-патріотичного виховання, на які теж виділяють гроші, які є плани реалізації. Але замість того, щоб це впроваджувати, сьогодні я сижу з вами в студії, і ви мені розповідаєте, що ви робите. Чому така ситуація? Ви бачите підтримку органів влади? От ви кажете, я ходжу по школах. Чи є підтримка міської адміністрації в цих питаннях? Чи звертались ви взагалі? Так, ми зверталися. У нас була розмова із губернатором, у нас була розмова із міським головою, у нас була розмова із головою обласної ради. В цілому, в частності, ми говорили з Лабунською головою обласної ради, да, вона обома руками за, в принципі, тим більше, я скажу чесно, наша діяльність, буквально особисто нашого клубу, вона буквально ще тільки розпочалася. Ми не можемо сказати, особисто я не можу конкретно сказати, що чи мер міста, чи губернатор нам категорично в чому-то відмовив. Ні, допустим, нам конкретно і мер міста, і губернатор, в принципі, дали, попередньо згоду на те, що нам будуть допомагати. Оскільки, я ж сказав, що у нас зараз багато ми задіяні в багатьох процесах, в багатьох конкретних рухах, тому, як то кажуть, ще немає в нас прикладу сказати, що нам в чому-то відмовили чи нас, як то кажуть, проігнорували. Але, я думаю, ще ми на останню зустріч сьогодні, я думаю, ми будемо повідомляти і інформувати про те, що як у нас іде цей процес. Я спілкувався із учасницею форуму, Іра Начевська, голова туристичного клубу «Полісся». І вона на форумі розповідала ситуацію, що ваші організації, об'єднавшись, напрацювали програму, спрямовано на розвиток військово-патріотичного виховання молоді. Ця програма має конкретні поняття, конкретні дати, конкретні заходи. Єдине, що потрібно, це підтримка органів влади і фінансування. Цю програму і обласна адміністрація, і міська рада проігнорували.
Ну, я скажу одне. Директор департаменту молоді спорту обласної, при обласній держадміністрації Світлана Миколаївна Гресь, да, це чудовий фахівець, і ми з нею постійно спілкуємося. От хто-хто, вона нам постійно, як то кажуть, допомагає і порадами, і взагалі ми зараз спільнюємо цей проект. Вона теж приймає участь в цьому проекті «Патріот», який буде планується на літо, влітку 16 року цього літа. Тому, в принципі, от як що стосовно її департаменту, да, цієї молоді спорту, то я б сказав, навпаки, вони досить активно включили всю роботу спільну по військово-патріотичному вихованню. Тобто я цілком, ну, враження нормальне. Зрозуміло. У мене є ще запитання. Я знайомий особисто з багатьма хлопцями і дівчатами, які працюють в нашому житомирській станиці Пласту. Організація вже тривалий час працює в Житомирі. Велику відмінність між хоробрими серцями і пластунами я особисто не бачу. Тим паче, знову ж таки, в одному з інтерв'ю, яке ви давали нашим журналістам, ви говорили про те, що хоробрі серця будуть діяти, працювати на щось схоже, як американські скаути. Так. Те ж саме Пласт – це є скаутська організація. Чи напрацьовуєте ви якісь спільні проекти з пластунами, і чи є тут якісь розбіжності? Попередньо ми так, була розмова із, скажімо так, посередниками, ну, мається на увазі з комунікаторами, які раз, потім із представниками джури. От завтра у нас буде знову чергова зустріч, і ми пробуємо те ж саме. Тобто, от процес об'єднання він уже йде. І я думаю, незворотній цей процес пішов незворотній. Ми зробимо спільні рухи не одноразові, а на постійній системі. Тобто... З приводу гри «Патріот», розкажіть детальніше, що ви плануєте? Наскільки я розумію, полігон 95-ї бригади. Які будуть програми? Які учасники? Чи є вже? Що потрібно для організації? Значить, я скажу так. Ну, для організації що потрібно? Ми зараз формуємо такі осередки, підрозділи, да? Молоді, дітей, школярів. Значить, за кожним підрозділом, осередком, ну, скажімо так, підрозділом, буде закріплений учасник антитерористичної операції з бойовим досвідом, психологічно врівноважений фахівець, як то кажуть, конкретно напрямку розвідка, там, допустимо, бойові дії там, в наступі, в обороні, в засідці. Тобто ми хочемо оце приблизно ці всі напрямки відпрацьовувати. Тобто у нас будуть з Харкова представники, з Києва, з Полтави, із Одеси, із західних областей, із західного регіону будуть представники. Тобто будуть команди. Буде поставлена задача, ну десь, як оце я говорю приблизно, це буде наступ, оборона, засідки. Тобто і все це треба відпрацьовувати. Тобто я скажу до слова, як це буде відбувати. У нас, допустимо, є підрозділи молоді, да, школярів, і вони будуть відпрацьовувати поетапно кожний крок. Індивідуальна буде військова підготовка і в команді, колективна. Ну і, тобто, а все нюанси, я не можу вам зараз це сказати, тому що це, якщо нас будуть слухати, то, як то кажуть, у нас будуть, скажімо так, партнери, конкуренти, і будуть, як то кажуть. Ну, джуру і, наприклад, та ж сама зірниця, яка була в радянський час, це і є конкуренти ваші. Так, я ж говорю. Тому, в принципі, в двох словах я так от розказав, якщо це буде цікаво, і, ну, так. Яку мету ставите? Я розумію, що тактичні навички – це добре, але яка масштабна мета всього цього? Масштабна мета – привити, показати, що військова служба і любов до батьківщини, патріотизм – це штучно, ну, скажімо так, ну, знищені ці, які були в нас, витравляли спеціально для того, щоб діти, ну, хаос посіяти, пасивність. Ну, це цікаво, коли пасивні люди, діти, вони не втручаються в керування країною, в громади не втручаються і так далі. Живуть своїм якимось приватним міщанським життям. А ми хочемо розбудити ось ці, те, що в кожній дитині є, оце любов до пригод, це любов до батьківщини, вона є в кожній. Романтизм. Людині. Романтизм, так, дякую. Тому ми на цьому шляху, я думаю, впевнено йдемо. Чи є у вас контакти з іншими регіонами? От, зокрема, не лише, я розумію, що будете відкривати і в інших містах, а інші – Вінниця, там, Київ. Так, я ж говорю, ми, оце у нас була
скажу так, ну, 2,5 тижні назад у нас був форум в Києві. Туди з'їхалися представники, ну, з більшості областей України, з більшості. Тому ми і прийняли рішення провести всеукраїнські такі змагання у нас на Житомирській землі. Тобто ми з усіма є контакти, ми постійно созванюємося, обмінюємося літературою, методами підготовки дітей. Тобто ділимося опитом, у кожного є свій якісь надбання, в якійсь області краще, десь трошки, можливо, недостатньо. Тому ми допомагаємо один одному. Я чому запитую? Тому що коли я був на вишколі, я висвітлював весь процес, то там була така солянка з учасників. Там були люди з Вінниці, з Житомира, з Києва, з Рівного, з різних міст, з Одеси так. Навіть були. І коли є люди з різних регіонів, то можна, ну, набагато більше дізнатись. Чи в Патріоті, наскільки я розумію, будуть з усієї країни? З усієї. Команди. Гаразд, зрозуміло. В нас залишається зовсім мало часу, і в мене є одне питання, яке я задаю майже кожному представнику різних форумів, громадських організацій. Тому що сьогодні в країні політична криза, і є дуже багато проєктів, які оголошують, що вони проекти громадські, що ми ставимо святу ціль боротьбу з корупцією, а через тиждень, через два створюють політичну партію і йдуть на вибори. Є громадський форум, на якому зібралось декілька громадських організацій. Є активні громадські організації, які активно мусують, скажімо так, своє ім'я в політичному середовищі. Чи є в цьому форумі, який відбувся на минулому тижні, хоча б один елемент політики? Ні. Я категорично це говорю, що це ні, тому що ми перед тим збиралися в приватній, так сказати, обстановці, і ми конкретно довели до відома один одного, поставили, що ніяких політичних амбіцій ні в кого нема. Це взагалі не політичний проєкт, абсолютно не політичний проєкт. Тому я, ну, принаймні, про нашу організацію можу сказати, це абсолютно не політичний проєкт. Більше того, ніхто з нас і не йде в політику, і не бачимо себе там. Ми бачимо себе з дітьми в побудові громадського суспільства, але ніякої політичної складової немає. Давайте в режимі висновків, де вас можна знайти і що потрібно, аби, скажімо так, налагодити співпрацю? Зараз. Ми знаходимося в обласній адміністрації, у нас є офіс, там офіс «Атошник», громадський об'єднання «Атошник», там вже є відділення спортивно-патріотичного клубу «Хоробрі серця». Телефони наші є скрізь, і на сайті, в частності, да, на геоатошник. Тому, будь ласка, 114 кабінет, будинок обласної адміністрації, ми там завжди раді. Зранку ми там цілий день працюють представники, завжди раді зустріти, дати, надати і юридичні консультації, та взагалі по всім питанням можемо проконсультувати. Дякую вам. Нагадаю, що з нами спілкувався Володимир Вівчаренко, співголова та головний тренер спортивного клубу і громадської організації «Хоробрі серця». Дякую. Дякую. Задавайте питання, якщо хочете чути відповіді, і не соромтесь брати на себе відповідальність. Це була програма «Після мова», я її ведучий Дмитро Клименко. До побачення. До побачення.